Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда, фракція Радикальної партії, ми хочемо звернути увагу громадян України на нову аферу, яку готує Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг. Як ви пам'ятаєте, після того, коли більше місяця тому НКРЕКП запровадила абонплату за газові лічильники, фактично, щоб кожна українська сім'я платила газовим олігархам Фірташу, Льовочкіну і Бойку десятки мільярдів щороку в їхні кишені, піднялися мільйони людей. Ми разом усі з вами добилися, і це рішення було скасовано. За нашою інформацією, НКРЕКП готує нове рішення знову про запровадження абонплати. Ми вимагаємо від уряду, від НКРЕКП прибрати свої брудні руки від кишень українців. Досить грабувати людей. Ми вимагаємо повернути під державне управління державні і народні газорозподільчі мережі, які упродовж багатьох років безплатно, наголошую, державною власністю користуються олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко. За ці гроші вони фінансують антиукраїнську діяльність в Україні, за ці гроші вони фінансують сепарський Інтер, за ці гроші вони підкуповують владу. 3 роки немає банди Януковича, а державні газорозподільчі мережі перебувають в їхньому управлінні, і за користування ними платять українці. Ціна на газ 7 тисяч гривень за 1000 кубів – це наша плата за корупцію, за корупційну змову між нинішньою владою і олігархами Фірташом, Льовочкіним і Бойком. Ми вимагаємо від уряду негайно прийняти рішення повернути в державне управління газорозподільчі мережі, які належать державі, які належать українському народу. Досить, щоб олігархи, які при Януковичу набивали кишені, і сьогодні продовжують робити те саме. До речі, в Оболонському суді Києва сьогодні триває справа, розгляд справи про державну зраду президента Януковича. У мене просте питання. А чому тільки Януковича судять? А чому Бойка, який півмільярда доларів украв на вишках, не судять? А чому гауляйтера Януковича Льовочкіна, який причетний до злочинів банди Януковича, не судять? Чому вони сидять у парламенті, а Янукович у бігах? Я вважаю, що це несправедливо. Тому учора я підписав звернення до президента Сполучених Штатів, до Європейської комісії про запровадження персональних санкцій проти Льовочкіна і Бойка, які є стовпами режиму Януковича, які несуть відповідальність за вбивства людей на Майдані, за розв'язання війни в Україні. Льовочкін, Бойко і Фірташ повинні відповідати так само, як і Янукович. І ми цього доб'ємося. Колеги,